Шановне панство, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, який присвячений дозиметрам, радіометрам, а також речам, дотичних до радіоактивного забруднення. Е, даний відеоролик буде мати кінцевого глядача, а саме пана Василя з міста Тернопіль. Вітаю вас, пане Василю! І в цьому відеоролику я розповім пану Василю, що він буде мати. А саме я розповім про дозиметр Terra MKS-05, професійний чорного кольору, з Bluetooth-модулем та, як ви бачите, широким екраном. Отже, пане Василю, що ви будете мати? Ви будете мати от такі от коробці: дозиметр Terra MKS-05. Який буде зберігатися от в такому ось лоточку. Також буде диск з програмним забезпеченням для е, персональних комп'ютерів під керуванням операційної системи Windows. За допомогою цього диску ви можете скомутувати ваш дозиметр з вашим персональним комп'ютером, для того, щоб проводити щитування даних з вашого дозиметра і маніпулювати, виконувати якісь операції з тими даними. Також у вас буде захисний шкіряний чохол для вашого дозиметра, ось такий чохольчик. Також у вас буде товстенна з палець товщиною, книжечка, в якій розписано все те, що зараз я намагаю. Гатиму, муся, розповісти За 5, 7, може 10 хвилин. Не знаю, як в мене вийде. Отже, виймаємо дезиметр з цього чохла, не чохла, а лоточка, і вмикаємо ваш прилад. При вімкненні може, я почули, ви може ні. Дозиметр тестує звукову сигналізацію, відбувається короткий пік. І також тестує вібру. Тобто дозиметр вібрує. Перший екран екран вимірювання гамма випромінювання це для нас найбільш небезпечний вид випромінювання. І на першому екрані ми матимемо піктограма гамма, це ми значить, знаходимося в вимірювання гамма випромінювання Поточне значення. Одиниці вимірювання, мікрозіверти в час, поточна похибка. Вона зараз буде nn, а потім буде падати, падати, падати. Ось 89, все нижче, нижче, нижче. Порогове значення: threshold. Поріг при перевищенні порогового значення, до речі, яке можна задати завгодно будь-яким завгодно числом, дозиметр буде подавати звуковий сигнал, сигнал, сигналізуючи, що перевищений допустимий рівень, і цей рівень, зараз, в якому ви знаходитесь, який більше порогу, є небезпечним. І поточний час 19 година, 20 хвилин. Натискаючи на праву клавішу ще раз, ми попадаємо у другий режим. У другому режимі буде так само той саме піктограма гама. Це ми знаходимося у режимі вже накопиченої дози. Поточне значення накопиченої дози, зараз вона 0. Одиниці вимірювання мілізіверти за годину, не мікрозіверти, як в першому вікні, а в мілізіверти, як накопичена доза. Фрешхолд. Поріг вже помінявся зовсім на інший. Ми за рік повинні накопичити згідно українського законодавства менше 1 мілізіверта на рік. І таймер, тобто час, впродовж якого працював ваш дозиметр. Ну, зараз він складає одна, менше однієї хвилини. Наступне натискання. Ми попадаємо в третій режим. Третій режим, відповідно, буде режим бета-випромінювання. Ось піктограма бета. Поточне значення. Зараз 0. Тому що кришка лічильника закрита. Е, та ж сама похибка вимірювання, одиниці вимірювання, кількість розпадів на 10 у третій на сантиметр квадратний за хвилину. Порогове значення, но вже для бети. І поточний час, 19 -го година, 21 хвилина. Наступний екран це екран поточного часу. Зараз у нас 27 січня 2021 року, 19.21 А, забувся сказати, до речі, у верхньому е, частині екрану завжди у нас буде піктограма елементів живлення батареї. І або звукова сигналізація, або значок Вібра. Вібр буде написано. Наступний це будильник. З моєї точки зору, зовсім безглузда річ, але тим паче, якщо ви бажаєте, можете виставити на будь-який час і дозиметр своїм противним писком, буде вас будити. Наступне це режим з'єднання з, з комп'ютером PC. Для того, щоб з'єднатися з, з комп'ютером, вам треба буде з Google Play скачати програмне забезпечення, воно називається GSOKTS Ось я його запускаю. Ви в нього заходите і нажимаєте кнопочку. І тут можна в мене на англійській, мові, у вас буде на українській, з'єднатися. У вас буде вікно, яке е, буде запитувати, чи дозволяєте ви е, з'єднуватися через Bluetooth-передачик. Ви дозволяєте. І в дозиметрі ініціалізуєте процес з'єднання. Я нажимаю ліву клавішу. Так, пішло з'єднання. Ще раз, давайте. Так, е, ні. Значить, тип прибору мкс 05 серійний номер, звіряємо, серійний номер 10. Купа нулів і в кінці 9. Так, з'єднуюсь Тепер я з'єднався з дозиметром. Дозиметр у нас випуск... виступає в якості детектору. Ви час на ньому буде горіти PC, а на екрані вашого телефону буде е... горіти поточне значення. Давайте я продемонструю, як це працює. Ось беремо джерело. Так, хвилина в мене на відеокамері, думаю, що я встигну. Ось я, значить, поточне значення в нас 11,10, Я притуляю дозиметр до джерела, і ви зараз побачите, як буде зростати покази. Ось вони миттєво зростають. За допомогою, за допомогою смартфону або планшету під керуванням операційної системи Android, можна розширити функціонал дозиметра значно. Можна наносити мітки на Google карти, як ви бачите. Можна вести свої бази даних, акумілейте дози, подивитися на копичену дозу. Так, що тут ще можна? Можна всякі різні інструменти використовувати: Межмент, гамма, бета, ну... Тобто, оскільки е, обчисленні здатності наших телефонів і смартфонів набагато більше, ніж дозиметра, можна значно розширювати функціонал вашого дозиметра. Е, так, вийшов я з програми. Зараз заходжу. Від'єднуюся від дозиметра. Е, так, дисконект ЄС. Yes. Від'єднався від дозиметра. Ось таким чином працює зв'язка дозиметр і телефон. Так, при від'єднанні дозиметр, до речі, вимикається. Так, що в мене я не знаю, скільки хвилин, ну скільки хвилин розповім. Ще раз продемонструю, як працює дозиметр. Побачив він перевищення фону, в 30 сотих спрацьовує ось така досить потужна сигналізація. Отже, е ось що ви будете мати. Сподіваюся, даний відеорок.